На Тернопільщині часто трапляються крадіжки велосипедів. Зловмисників, які викрадали двоколісний транспорт, впіймали правоохоронці. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Два велосипеди за одну ніч та з одного будинку викрали в Тернополі невідомі. 24 червня о 18:46 міськвідділ міліції надійшло повідомлення від тернополянки. Жінка заявила, що в неї викрали велосипед марки «Ардіс» чорно-сірого кольору. Двоколісник вона зберігала на четвертому поверсі. Збитки заявниця оцінила в 3 тисячі гривень. Ще одна заява того ж дня про втрату надійшла до правоохоронців. Мешканець обласного центру повідомив, що у нього з під'їзду викрали велосипед «Ардіс» вартістю 1500 гривень. Обидва двоколісника винесли з одного і того ж будинку на вулиці Карпенка. По гарячих слідах за вчинення вказаного злочину було затримано двох мешканців міста Тернополя, які вказані велосипеди викрали і збули в цей же самий день один велосипед в ломбард, один з ломбардів міста Тернополя, другий велосипед – мешканцю житлового масиву Кутківці міста Тернополя. Один із них, каже начальник слідчого відділення Тернопільського міськвідділу міліції Дмитро Пастернак, раніше судимий за наркотики. Інший проблем із законом не мав. Велосипеди вони викрадали шляхом підходу до під'їзду, які обладнані домофонною системою, це на масиві «Дружба», представлялися, що вони є сусідами з іншого поверху. Відповідно, люди, мешканці цього під'їзду, наївно вірючи, що це є сусіди з інших поверхів, відкривали під'їзд, вони вільним доступом потрапляли, де викрали велосипеди, які були не пристебнуті. У скоєному хлопці зізналися. Наразі міліціонери перевіряють їх на причетність до схожих злочинів. Працівниками міліції вживаються заходи для встановлення третьої особи, яка допомагала, знаючи, що це крадені велосипеди, допомагала їх збути тій особі, яка проживає на масиві Кутківці. Юнакам інкримінують статтю 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».